Продовжуємо програму «Політклубу» на телеканалі «Еспресо». Гості нашої програми. Остап Семерак, міністр екології України. Добрий вечір. Вітаю, пане Остап. Як ви оцінюєте, на який бал роботи уряду за рік? Ну, нам є куди рости. Будь ласка. Євген Капінус, державний секретар Міністерства фінансів України. А ви, пане Євгене, на який бал оцінюєте роботу? На позитивний. Будь ласка, бачите, всі представники уряду за собою задоволені. Андрій Тетерук, народний депутат України, фракція Народного фронту. А ви, пане Андрію, вітаю. На який бал оцінюєте роботу уряду? Задовільна. По двохбальній системі. Дякую. Задовільна або незадовільна. Тепер, значить, у кожного своя система буде. Я думав, що ми пакети бальної системи. Геннадій Ткачук, народний депутат України, фракція «Блок Петра Порошенка». Оцінка роботи уряду? Ну, я думаю, що це найкращий уряд, який був за часи незалежності України. Ага, будь ласка. І Андрій Лозовий, народний депутат України, радикальна партія. Пане Андрію, а ваша оцінка роботи уряду? В людей спитайте, яка оцінка. Ні, я не у людей. Ні, чому ви теж люди, ви не люди. Звіт уряду можна... Назвіть оцінку. Ім'я, сестра, ім'я. Назвіть оцінку. По якій системі? Хочете по двобальній, як от... Або задовільна, або незадовільна. Або задовільна, або незадовільна, так. Може, здорово. Люди ж не бачать, подумають, що... Так ти не люди здоровиться. Так, завжди опозиції. Я просто хотів доповнити дуже болючим прикладом, щоб люди розуміли взагалі, що відбувається в державі. Так, ви при всій повазі, пане Віталій, абсолютно не праві, коли говорите, що повітря не може війти. Ну, звичайно, в Україні якщо ми візьмемо дуже велика кількість болючих тотні. Так сьогодні, якщо ми візьмемо будь-яке промислове місто в Україні, ми прекрасно знаємо, що повітря там можна відчути. Село Лазірки, Оржицький район Полтавської області. Я там був кілька тижнів тому. Там декілька разів був колега Мосійчук. Там місцеві депутати активно працювали. Там в селі реально екологічна катастрофа. Олігарх-латифундист Веревський тримає там протруйний цех Кернела, який робить страшенні викиди. Там немає чим дихати, там гине худоба, там хворіють постійно діти. Можна я відповідь? Можна я завершу? Було звернення колеги Мосійчука до Остапа Михайловича. Треба віддати належне. Реакція Міністерства екології була. Що ви думаєте було далі? Приїхала екоінспекція. Просто вдумайте, що відбувається в країні. Приїхала екоінспекція з перевіркою. Охорона Кернела, приватна, фізично не допускає перевірку. Дякувати Богу, сьогодні це питання вирішено було там іншим шляхом. Була робоча група при Кабміні, яка прийняла рішення, що цей протруйний цех там працювати не може в принципі. Слухайте, ви можете для повноти вражень з'їздити кудись в Маріуполь, скажімо. Я був багато разів в Маріуполі, в тому числі на його Дніпродзержинськ. Подивитися на це, там повітря можна побачити. Кривий. Пане Євгену, слово. Почуємо його оцінки, тому що це, тим більше, на тлі того, що ми можемо втратити зараз цілого голову управління Нацбанку. Я думаю, що Міністерство фінансів це теж турбує через рік після. Початку роботи. Ви так кажете, втратити, ніби це велика втрата. Я думаю, що більшість людей радується від того, що такого керівника Нацбанку... Взагалі точно знаються на фінансовій системі так добре, як ви. Вся країна зараз може відчути, тут не треба бути галузевим фахівцем. Реформи, пане Віталій, те, що можна намазати на хліб. До чого довела Гонтарєва фінансову систему країни, це бачиться... Узурпуйте мої права. Якщо можна, зараз будуть нервувати. Тоді під вашу відповідальність. А хто ж оголосував за цей уряд? Коаліція? Тому можна вважати, що коаліція вже висловилась. Дивіться, тут по мінімальній зарплаті. Ви ж теж голосували. За уряд? Ні. За призначення? Так, не голосували. А за бюджет? Пане Остап, за бюджет голосували, враховуючи виконання наших вимог. Тобто є така гібридна опозиція. Гібридне голосування, так? Тут нічого нема смішного. В тому числі, от згадане вами підняття мінімальної зарплати. Ми про це говорили 3 роки. Ще був минулий уряд. Всі, кому не лінь, казали, що це популізм. Коли нарешті нас почули, і уряд це приймає, то ми бачимо абсолютно інші економічні показники. Ми бачимо, що ніякої там економічної катастрофи не було, навпаки, там є перевиконання бюджету внаслідок цього. Більші надходження, я не пам'ятаю, відсотків в пенсійний фонд. Але насправді... Говорити, що все погано, це невдячна і неправильна справа. Є якісь точечні позитивні зрушення в різних галузях. Водночас, люди ж реально часто не знають, що в Україні відбувається. Минулу п'ятницю звітує уряд в парламенті. Я задав прем'єр-міністру Гройсману питання. Тут про згадано вами, абсолютно правильно казав Остап Михайлович, про те, що...
Середня тривалість життя залежить в значній мірі від там, системи охорони здоров'я, від якості медицини. Що зараз відбувається з українською медициною? Я це добре знаю, бо у мене мати дитячий лікар і з дуже багатьма лікарями постійно спілкуюсь. Це так звана реформа з госпітальними округами, якою займається Мінрегіонбуд Зубка, який навіть не профільний. За винятком кількох областей, там Сумської, Кіровоградської, де була адекватна реакція на це місцевої влади, і вони розписали ці госпітальні округи більш-менш нормально, в багатьох областях, зокрема на моїй рідній Рівненській, відбулося, вибачте, чорті що. Щоб ви розуміли, на Рівненську область на майже мільйон населення планує уряд три госпітальних округи. Це область, де дві нормальні дороги. Там шматок траси Київ-Чоп і шматок Варшавської траси. І все. Навіть з Рівного в Сарни доїхати, які там знаходяться на цих трасах, між ними проїхати. Це кошмар, це будь-яка людина, яка хоч раз їздила, може це підтвердити. Внаслідок цієї так званої реформи мають позакриватися, є велика загроза закриття ФАПів, районних лікарень. Тисячі лікарів в одній Рівненській області можуть опинитися на вулиці, вузькопрофільні фахівці по районних лікарнях особливо. Прем'єр-міністр більш-менш відповів, як от в такому вінницькому стилі красиво ні про що. Я потім підійшов, він визнав помилку, він визнав, що трошки на чуди, вибачте, Кабмін, що по Рівненській області треба скасовувати, формувати все заново, як уже визнали по Харківській області, що завалена ця так звана реформа і заново кресить. Підходжу до профільного міністра і кажу, пані Уляна, ви розумієте, що на Рівненську область три госпітальних округа, це безбожно мало, ви в людей забираєте таким чином базове право на охорону здоров'я. Ви забираєте в людей право на життя, особливо в людей старших, особливо в людей селах, які не доїде, кому в райцентр часто проблема доїхати, ви його заставляєте їхати 100 кілометрів по розбитих дорогах, де часто навіть не їздять маршрутки. Три госпітальних округа на Рівненську область – це мало. Пані Уляна мене вела в ступор. Знаєте, що вона відповіла? А чого? Отак і відповіла. Ми бачимо. Давайте на цьому зробимо паузу, передамо слово вашим колегам. Ви будете відповідати за Мінздрав. Ні, я хотів вас як представника уряду. Якщо можна, три речі. Три речення. Давайте я спробую якось цю програму організувати, Андрію. Ну дай мені можливість, будь ласка. Я давно в тебе не був на програмі. Там, Андрій, це важко зробити, але спробуй. Я хотів вас в першу чергу закликати, весь уряд. Три речі, давайте так. Рішення Кабміну. Андрій. Три речення, пане Остапе. Треба призупинити. Потім ви не передаєте йому слово, тому що я потім абсолютно не зможу провести цю програму до кінця. А потім ви будете, я вам обіцяв. Не правду кажу. Андрію. Правду, але тільки ти. По безкоштовних ліках. Тут ми ж домовилися, Андрій. Дуже коротко, але ні, ви не забуваєте, Андрій, хто був ініціатором так, і хто подав так перший такий Андрій законопроект. Но це був законопроект Олега Ляшка про безкоштовні ліки. Це не по-джентльменськи. Я хотів глядачам, Андрій, шановного каналу. Андрій, два слова, будь ласка. Ні. Це ви важливо для людей старших. Так, так. Ми ж домовилися. Пане Андрію, у вас 5 хвилин. Так, дивіться, дякую. Я уважно слухав. Тут згадували одну мадам, згадували опозицію щодо держави, але чомусь назвали прізвище і партії. Я як це так пан сам... Соболєв казав з «Батьківщини», це дослівно. Так, я якраз це хотів. От бачите, ви мене зняли з язика. Я сьогодні слухав виступ пана Соболєва і знайшов, щоб ви розуміли, да, рівень цинізму, який відбувається в цій країні. Як і більшість людей, я вважаю, що влада не виконує, не виправдовує сподівань людей. Це вважає так більшість країни, і це є так. І це стосується навіть не уряду в першу чергу, це стосується президента, який жодної своєї обіцянки досі не виконав. Але ми бачимо, що є люди, які критикують, але продукують державницькі речі, продукують правильні закони, як, наприклад, наша залізна команда радикальної партії. І ми бачимо, що коли уряд нас чує, як по тій же піднятті мінімальної зарплати, як по тих же ж безкоштовних ліках, то вони це потім приписують собі. Бог з ним, аби для країни було добре. А коли сьогодні захищає відверту єресь Тимошенко пан Соболєв, я знайшов публікацію, я поставлю собі на Фейсбук, щоб кожному легше було знайти, значить, коли в 99-му році, здається, в грудні... Давайте не перетворювати програму на боротьбу з Юлією Володимирівною, представників якої тут немає. А вони ходять зі мною на ефірі чомусь, от я не знаю, не хочу. Значить, ви що не... говорить... Значить, коли назначили Тимошенко віце-прем'єром в уряд Ющенка,
Пише, значить, пише, є авторська стаття Сергія Соболєва в газеті «Час» за 21 січня 2000 року. Андрій, будьте конкретним. І це він про Тимошенко говорить. І ця людина поїхала домовлятися з РАО «Газпром», маючи страшенні борги перед Міністерством оборони Росії, борги, які складають сотні мільйонів доларів. Далі, думаю, можна не читати. Ми зараз бачимо, не читайте, перейдіть до теми. В Раді є промосковська опозиція, відкрита опозиційний блок. Хоча ми сьогодні переконалися по голосуванню за членів конкурсної комісії НКРЄКП, що опозиційний такий вже опозиційний блок, опозиційний до того, що як покличуть Льовочкіна на Банкову, то проголосують так, як треба владі. І бачимо абсолютно деструктивну позицію Тимошенко, відверто промосковську. Скажіть мені, який дурак думає, що підняти мінімальну зарплату – це погано? Тимошенко розказує, що це погано. Підняти мінімальну пенсію – погано. Ми навпаки повинні боротися, забуваючи про політичні амбіції, забуваючи про те, хто буде там бенефіціаром в плані рейтингу цього. Якщо є мінімальна можливість дати українцям якусь більшу впевненість в завтрашньому дні, то треба, забуваючи про політику, про це боротися. Що ще хотів сказати і більше міри закликати? Тільки не кажіть, що я багато говорю. Тут всі гості, два представника, я вам сказав, чотири представника уряду. Я вам даю, чекайте, я вам даю, уряду, два я вам даю ще три хвилини, потім буде реклама. Хотів, ви можете до реклами заговорити. Я зараз закликати шановних колег з парламентської більшості, представників уряду, щоб вони вплинули на ті політичні сили, на які вони впливають. Забувши про політику, це має бути спільна боротьба будь-якої людини здорового глузду. Що зараз відбувається, це багато людей просто не знає. Зараз правками депутатів з різних фракцій, і в тому числі з фракцій коаліції, в тому числі з Опоблоку, пхають новий, тут інакше не скажеш, новий варіант Трудового кодексу, який фактично повертає в Україну кріпосне право, скасоване 156 років тому. Там є правка 92, яку в часи Януковича регіонали тягнули, і так, на щастя, не дотягнули. Зараз нинішня провладна більшість може наступає на ті самі граблі. Правка 92 передбачає звільнення працівника роботодавцем з формулюванням «за втратою довіри». Розшифровки, що таке втрата довіри, нема ніякої. Там є стаття 108, яка передбачає, що роботодавець має право звільнити працівника з формулюванням «за аморальний вчинок». Знаєте, яке формулювання аморального вчинку? Ніяко, роботодавець визначає. Уявіть собі, вибачте за там, можливо, не такий пристойний приклад, але так, щоб всі зрозуміли. Зупини. Директор пристає до секретарки, сексуально її домагається. Хто в цьому робить аморальний вчинок? Які ви слухаєте? Що ви, перетворюєте мою програму? Але директор навпаки може звільнити секретарку з формулюванням «за аморальний вчинок». Не може. І вона беззахисна абсолютно. Ось на цьому реклама на каналі «Еспресо». Давайте послухаємо наших глядачів. Може, вони будуть якісь запитання по ходу нашої дискусії. Будь ласка. Ось колись Арсеній Петрович Яценюк сказав, що його уряд – це уряд камікадзе. От якщо коротко одним чи двома словами, пан Лозовий, цензурними словами, охарактеризувати цей уряд, от уряд Гройсмана, от як його можна назвати? Чи це компромісний уряд, чи це уряд війни, чи це уряд розвитку, чи це він соціальний, розчарувань? Це ви тільки до пана Лозового чи до всіх учасників ЗАВТЕКС? До всіх. От одним-двома словами. От хороша уряд ідея, Гройсмана. Це, от він який? Головне, якийсь один вектор. Дуже цікаве питання, хоча, мабуть, все-таки не до мене, а до представників уряду і до коаліції. Ну, ви подумайте, може, ви знаєте два слова, а вони поки відповідь дадуть. Однозначно. Уряд, може, дозвольте, пане Геннадію, це тут питання справді цікаве. Тобто, Андрій, можна або ви відповідаєте, або ви оцінюєте питання. Уряд більше надій, більшої міри втрачених надій. Хорошо. Засчитано. Ви хотіли щось додати? Я абсолютно згоден по міністерцю. Тобто багато хто взагалі ставить під сумнів потрібність існування такого міністерства. Тут стратегічно має бути міністерство пропаганди, як воно б не називалося в період війни. Але чим у нас займаються ті, хто має займатися державною пропагандою на чолі з кумом президента Порошенка СТЦ? Вони витрачають час,
і ті кошти, які на них ми як платники податків витрачаємо, на боротьбу з політичними опонентами, на брудні інтриги, в тому числі під час обрання керівника суспільного телебачення, здається, пан Віталій входить теж на глядову раду. Я не розумію, які там були брудні інтриги. А я вам розкажу, обрали, ви бачите, мене дивує, що це для вас новина. Значить, обрали голову. Хто в нас реформує суспільне телебачення? Пані Лєбєдєва, яка в кучмівській часі... Я не розумію, Андрій, я змушений втрутитися. Пан Аласані, про що? Обрання Аласані, це якраз переламало ситуацію. Дозвольте, я все-таки завершу. Що відбулося? Бо я певен, що, можливо, і тут присутніх читали всі ці дурниці, які поширювали про льовочкінські, про російські ЗМІ в першу чергу. Була шляхом підкупу одного з членів наглядової ради, конкретно В'ячеслава Козака, що дуже прикро, це відомий аграрний журналіст українського радіо. Була обрана з перевагою в один голос пані Лєбєдєва, яка реформувати головою наглядової ради, яка реформувати галузь ніяк не може в принципі, тому що моральних якостей цієї людини нема. Особа засідала в Нацраді з питань телебачення і радіомовлення 7 років в кучмівські часи, коли переслідували, вбивали журналістів, коли намагалися дискредитувати опозицію Кучмі і говорити правду про Януковича, така людина нібито має суспільне мовлення в нас відповідати. Дякувати Богу, в понеділок вся ця історія була переломлена і був обраний пан Аласанія. Але за буквально 2 дні до цього голосування Мінстець втрутився і цю історію. Коли фракція Радикальної партії намагалася відкликати В'ячеслава Козака, який зрадив, який взяв гроші конкретно від пані Лєбєдєвої, який сам це визнає в приватних розмовах, який ховається, який на запрошення публічне Комітету Верховної Ради з питань свободи слова на чолі з пані Сюмар тричі не з'являвся, мовляв, він хворий, тільки коли він нібито хворий, він міг зустрічатися з іншими людьми, причому публічно, і розказувати якісь дурниці про якийсь тиск. Тобто ми зараз бачимо, а Мінстець втручається на стороні пані Лєбєдєва, яка обслуговує інтереси конкретно олігарха Пінчука. А всі ми пам'ятаємо про російську заяву Пінчука. Ми, колега, згадував про російський консерв. Ми бачимо, що я не згоден з тими, що всі скрилися. Я все ж таки маю в це втрутитися. Ну я не можу так. Тому що я все ж таки дійсно член цієї наглядової ради. Те, що ви розповідаєте... Як ви оцінюєте моральні якості, пані? Я з Танією працюю багато років. У мене є, можуть бути до неї свої питання. Але вона професіонал в цій сфері. Так і він цей список не укладав. Пан Андрій підняв, я ж за інше говорю, пан Андрій підняв дуже цікаве питання, і масштаб якого більшість людей недооцінює, в тому числі в парламенті. Це робота, якщо це можна назвати робота, Мінстеця. От як ви оцінюєте, пан Геннадій, як представник БПП? Однозначно я оцінюю його роботу незадовільною. Це чиста правда. Я от почув вашу думку і розділяю, і вся наша команда розділяє абсолютно залізно. Якщо це справді фахівець, давайте покличемо і радника. То виходить, що відбувається приниження українців. Ну коли 40 мільйонів немає гендиректора Укрзалізниці, чи начальника ВБ МВС, чи міністра економіки і торгівлі, це відверте приниження, це визнання комплексу меншовартості. Андрію, але могла би бути дискусія, якби з них хоча б хтось проявив себе ефективно. З них себе ефективно не проявив ніхто. Ні Деканоїдзе, ні Саакашвілі, ні Боровік, ні Абрамавічус, ні Яресько. Ні Яресько. Подивіться, що зараз. Бальчун собі виставляє на Фейсбук графік концертів, у нього щось по 10 концертів в місяць. Андрій,